Нажимаем сканер, посередине бачите такий кубик, оце так, продовжуйте, наводимо на картинку тут, так щоб її зловило, щоб в рамочку попало, от, зловило. Контролер Дмитро Кушнірик допомагає пасажирці тролейбуса розрахуватись QR-кодом за проїзд. З 1 жовтня в тролейбусах Чернівців не працюють кондуктори, а оплату за проїзд перевіряє двоє контролерів. Розрахуватись можна через валідатор, QR-код, термінал. В деяких тролейбусах можна придбати квиток у водія. Кожен день користуюся тролейбусом. Мені здається, що так буде зручніше через картку. Я як платив, так буду платити. Я просто ми поначалу платили водію, а тепер водія немає, а гроші на карту ти просто закинь. Ну як закинь, я зняв, бо мені треба було налічку. Все. А так все дуже навіть зручно. Тобі підійшов і квиток, ну все нормально. Коли оплату приймає водій, розрахунок пасажирів затримує графік руху, каже водій Антон. Як ви думаєте, їхати і збирати гроші, і мало що збирати, і ще й відповідати на 1002 запитання, куди, а коли, і ну зовсім незручно, не то, що таки трошки. У нас є отак от, ми вже би раді, щоб як можна скоріше це ввели цю електронну систему, але поки що щось дуже воно помало вводиться. Людей, які не мають можливості оплатити за допомогою електронної системи, попереджають. Тих, хто їде без квитка, штрафують. Впродовж дня можуть штрафувати до 10 людей. Заходимо на будь-якій зупинці, заходимо в тролейбус, повідомляємо людей про те, що буде здійснена перевірка квиточків, підготовлюємо квиточки. І починаємо перевіряти. Складно, тому що наші люди ще не привикли, вони рахують, що вони праві. Ну, дуже тяжко ще сприймають, але помалу перелаштовуються. Вони бачать, що ми працюємо, що ми є. Ми їм роз'яснюємо весь час, що треба брати квиточок, як оплачувати, навчаємо, якщо хтось не знає. Поки немає електронних карток, для зручної оплати за проїзд наліпки із QR-кодом розставляють по всьому салону. Також квиток можна придбати заздалегідь, каже начальниця служби контролю пасажирських перевезень Світлана Кириляк. Можна зробити на зупинки через будь-який iBox, City24, EasyPay. Тобто можна підготуватися заздалегідь і даний квиточок буде дійсний одну годину. Також при вході в тролейбус ви можете скористатися застосунком через Приват24. Ось ви бачите, що вони розклеєні рівномірно в полі досяжності за один, другий, третій. З 1 жовтня скрутили 65 кондукторів. Їм пропонували перекваліфікуватися на водія тролейбуса або контролера, каже виконуючий обов'язки керівника управління Петро Лисак. Реалізовувати квитки, ну, це індивідуально від кожної людини залежить, але ми їх не нажимаємо, а даємо час і працюємо з ними для того, щоб це їм вдало, ну, щоб це запрацювало. Це буде короткий час, це, я думаю, місяць-два, поки будуть реалізовані всі наші дії, які ми вже, які зараз проводяться. І в подальшому у них це мінімізується і практично вони це не будуть здійснювати. За словами Лисака, водії будуть видавати квитки пасажирам впродовж 2 місяців, допоки повністю не запрацює система електронних карток. Христина Тимофійчук, Роман Пилатик, Суспільне, новини Чернівці.